Як тобі бути моделлю? Ню. Два слова. Дуже цікаво. Ти зараз мені робиш каву, але ще 10 хвилин тому ти лежав на підлозі, і я тебе фотографувала голим. Розкажи мені, будь ласка, про свої відчуття, які в тебе були. Перше відчуття – це був холод. Друге відчуття – це було дуже незручно перед тобою лежати, але потім якось злик мені сподобалось, насправді. О, як цікаво!